Важкі бої та просування вперед. На Бахмутському напрямку сили оборони працюють під постійним мінометним вогнем, обстрілами РПГ та ворожих безпілотників. В таких умовах наші воїни невпинно сунуть ворога на південь міста. Мульфар! У мене прямо передо мною! Далеко! По ту сторону! Захопити ворожі позиції та взяти в полон окупантів або ж знищити тих, хто відмовляється скласти зброю, мають наші штурмовики. Хлопці вже зачищають бліндажі та нори, в яких засіли росіяни. Здохне, це наша посадка! Непереливки окупантам зараз і на півночі Кліщіївки. Так само їх б'ють під Андріївкою та Курдюмівкою. На Бахмутському напрямку, це якраз напрямок нашого наступу на сході. Там ми мали певний успіх якраз в районі Кліщівки і Андріївки. І там ми витісняли противника із займаних позицій. І там є в нас певні просування вперед. І за минулий тиждень звільнення територія там склала близько 2 квадратних кілометрів. Про успішну операцію в районі Авдіївки теж звітують офіційно. ЗСУ зайняли частину опитного, а ворог, відступаючи, потрапив під вогонь власної артилерії. Російські війська завдали 16 масованих обстрілів по території Авдіївської громади та понад 200 разів обстріляли позиції українських військових. Кацапським поводам байдуже, і вони знов собі обстріляли житловий будинок, да, незалежно від дня, погоди чи часу доби, кацапи не повестують обстрілювати Авдіївку. Ворог не може взяти під контроль ці населені пункти. Тобто у них є артилерія, у них є чим стріляти, вони це роблять, але вони не можуть, скажімо, зайти в населені пункти. І у нас з вами так само рух відбувався в районі Опитного. Сили оборони зайняли частину цього населеного пункту і мали протягом тижня частковий успіх в районі Новомайорське. На північно-східній ділянці фронту теж безперервні обстріли. Але жодна зі сторін не має значних успіхів. Керівник Луганської військово-цивільної адміністрації каже, що наразі ворог там накопичує сили. Ворог готує нову хвилю штурмів в нашій зоні відповідальності. Після втрат, які росіянам нанесли сили оборони, противник вимушений був залучити значні резерви як в особовому складі, так і в броньованій техніці. Загарбники не припиняють авіаційних ударів вздовж цієї лінії фронту регіону. Постраждали Новоселівське, Новоєгорівка, Білогорівка. Чутки про підрозділ «Ахмат» і про те, що кадирівці тепер нібито воюють на Бахмутському напрямку, розвіяв командир полку «Азов» Максим Жорін. Його штурмова бригада дає відсіч ворогу саме там. На передовій кадирівців точно немає, заявив Жорін. Справа в тому, що в підрозділі «Ахмат» будь-які кадирівці закінчуються на рівні командира роти. Тобто кадирівці є в управлінні батальйонів, кадирівці є на посадах командирів рот, але далі жодних кадирівців ви вже не знайдете. Там далі звичайні контрактники-русачки, яких вони, ще трохи там бурятів є, яких вони відправляють на штурми. Тим часом наші штурмовики показали поповнення обмінного фонду. 2 полонених та 2 поранених окупантів – результат штурму українських прикордонників. Бійці бригади «Сталевий кордон» виявили спостережний пункт ворога на Куп'янському напрямку і почали діяти. Цель перебування такі задачі виконували. Організовано зібрання зробити буферну зону зробити, підкріпити воєнну, допомагати спочатку на багатьох. Второй. Офіційно Настоящий переробку населення Росії. А поки наші воїни звільняють землю, поліція буквально благає цивільних евакуюватися на безпечніші території. Підрозділ «Білий ангел» під обстрілами продовжує вивозити людей. Цього разу показали евакуацію з Нью-Йорка, що на Донеччині. Рятували матір з 3 дітьми. В підвал ви спускалися зі стріляли? Ну так, да, буває ще й ночі. А що ночі було?
тоже сильно даже вату в ухо затыкиваю. А зачем это? Ну, чтоб так слишком не слышно было их. Ця операція минула успішно. Двох хлопчиків та дівчинку разом з мамою доправили до безпечного місця. Щойно проїжджали ділянку дороги, яку ворог обстрілює з протитанкових керованих ракет. А зараз проїжджаємо школу-інтернат, яку ворог обстріляв фабами. Білі янголи наполегливо радять виїжджати з лінії фронту, адже найголовніше завдання зараз для українців – зберегти життя собі та дітям. Світлана Дашкевич, В'ячеслав Душка, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».